Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Наші русинські чудотворні святі ікони». Карпатська Русь родила для церкви християнської велике число подвижників благочестия, сон святих і много чудотворних ікон, котрі уже появлялися в наших землях із святих часів святих Кирила і Мефодія, коли візантійське православ'я з його непревзойденною духовністю і красивим восточним православним обрядом полонили серця наших древніх русинов. Нам се попала стаття Русина Мелетія, котрий написав свою статтю в Унгварі в Ужгороді 1924 році. Вот її текст. Між церковними іконами Божої Матері є одна із древніх русинських ікон – ікона Божої Матері Повчанська. Її історія пов'язана із чудесним явленням коло селення Нанково. Найдену ікону не могли перенести на друге місто навіть силу многих конів. Лем позад молитви вірних все вдалося зробити. На місці тому забив істочник, керниця святої води, котрий этот істочник істочає животворну воду і до дниська. Газда того міста пошкодував дати землю на храм в честь цієї ікони і скоро позад цього утратив свій маєток і благословення. А ікона була перевезена із честю у русинське селення Повч, нині Мадярське село, котре стало називатися Марія Повч, а ікона достала нове ім'я Повчанська. Ікона стала для русинів Карпатської Руси святиню. В часи нашествій ці трагедії ікона плакала, призиваючи русинів до усиленої молитви і активної позиції у защиті родної землі. Про цю ікону узнав австрійський імператор Франц Йосиф і приказав перевести русинську святу ікону Повчанську у столицю Австрії Вену, де вона була поміщена з великою честю у храм святого Штефана. Храм тот донині дійствуючий, і в ньому сохраняється наша оригінальна русинська ікона Повчанської Божої Матері. Там вона також заплакала за те, що лишила русинську землю, но стала удобним містом паломничества всіх русинов, котріся учили це робили у Вені, як в одній із своїх історичних столиць. Мало хто знає, що великим і славним доктором у Вені, великій больниці, був виходець із русинської землі Карпато-Русин. Була написана і копія оригінала цієї ікони і поміщена в церкві Повчанської на її місці, де і дниська ходимо у той храм і можемо знайти ту церкву. Пройшли віка, появилися разності між русинами у вірах, появилася унія, і цей храм з монастирем одійшли від візантійського православ'я, но ікона осталася так і так, наша свята русинська. Донецька ікона Нанківська староповчанська обновлена. На місці, де ся уявила ікона в древності, возведена в селі Нанково Хуського району дерев'яний храм-каплиця в честь ікони Божої Матері Нанківська, як староповчанська. І кожний год 10 августа служиться велика архієрейська служба з множеством народа і духовенства. На цьому місці, де в старі часи забив істочник, керниця, істочник святої води, умурували колодязь, котрий істочає животворну воду і до дниська всім желаючим паломникам, а таких нині вже много, котрі йдуть до Божої Матері Нанківської, Повчанської, яка дає сили й дниська русинам
сокотити своє, стаючи на защиту свого русинського от посягательства врагов візантійської нашої віри православної. Святая Божа Мати Повчанська, Святая Божа Мати Нанковська, моли Бога за нас, за всіх наших русинов, аби ми до скончання віка сохранялися русинами і держалися віри візантійської, православної, з котрої ми почали свою славну історію 1150 років назад. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Наші русинські чудотворні святі ікони». Радіо Лада. Радіо Лада.